наш сбир уповильнився на відміну від війни. Я знаю, ви любите довгі відоси на нах, але часу на них зараз нема зовсім. Нічні доктори тривало виконують спецзадачі, що навіть подумки не дозволяють хробакам наблизитися технікою до плацдарму. А ті з хробаків, що долю все ж таки випробовують, на ранок такі, як нам треба. Та й цей, що тут поряд, це теж діло рук нічного доктора. Декількома днями раніше. Ну добре, ось він їде на нічного доктора FPV 414 Бубаса. Але тим не менш, ось він по лісу гребе. Сьомий відразу на маневр. І козаки відпрацьовують. Ось він. І... на нах. Обережно падає бімба. О, пару годин та й прекороста. На нах. Добре. Приїхав. Без варіантів. Що там у нас на ранковій дорозвідці? О, картина маслом. Хробаки на окупованих територіях. Тим часом народні нічні FPV-дрони F7T виловлюють все легкомоторне. І вже зранку ніхто нікуди не поспішає. Файна дірка. Дупло. Танки на Південному фронті завдяки зусиллям морпіхів у Хробачні тимчасово закінчилися. А от особового складу, що по ночам вештається, достатньо на всіх. Ну та й добре. Ми перебирати не звикли. Щось став необачно. Хорош, брат, пиздай! Бля, стрім заглючив. Горить? Давай, хай горить. Хорош. Давай. До світаночку, Бобик здох. Бувай. Заходимо. Як він вас не чує. Да. Ой. Він до останнього сидів в машині. Такое заключення. Звісно, не чує. Воно ж бухе, хоч і в тільняшці. Зате швидко стверезляється, а бігає ще швидше. О. По коморам людським. Притирки. Коротше, не скучно. Тут у них, до речі, штаб був. Не дуже довго. Нано! Big Brother. Підвали глибокі були, але то навряд допомогло сильно. Вся хробача піхота у зачарованому лісі тусує, тож роботи тут вистачає. Мінометна точка в даному випадку. Справді нема часу писати довгі обзори. На завтра наш оператор готує якусь нарізку по дохликам, чахликам, але то лише для телеграму. Та й таке. Швиденько про стан збору. 4 доби триває збір. 22 мільйона з 25 зібрано.
Я дуже вдячний всім, хто підтримав ту важливу ініціативу. Склад БК, до речі, польовий, нічний доктор, змалював. Ще трошки дотиснути, 3 мільйони, та й ми закрили збір, рухаємося далі. І далі результатами доводитимо свою ефективність. Очі та жало, хробачий жах.